Дорогі українці, сьогодні перед кожним з нас, на кожному з нас покладена велика відповідальність. Велика відповідальність за нашу державу, за нашу Україну. Відповідальність за мир та спокій в нашій країні. Сьогодні від кожного з нас залежить, що буде завтра. Сьогодні головною нашою задачею є те, щоб ми всі розуміли, що сьогодні Україна має залишитись єдною і цілісною державою. Нами сьогодні було утворено в Рівненській області координаційний штаб при Рівненській обласній раді, в якій увійшли всі представники правоохоронних органів, представники військових, представники політичних партій, представники громадськості, для того, щоб координувати наші дії, для того, щоб забезпечити мир та спокій в нашій державі. Сьогодні президією Рівненської обласної ради була прийнята, підтримана заява Полтавської обласної ради. Я зараз хочу зачитати вам цю заяву, щоб, напевно, кожен з нас долучився до неї. Ми категорично засуджуємо військову агресію з боку Російської Федерації та звертаємось до Верховної Ради України та новопризначеного Кабінету міністрів України з вимогою вжити всі необхідні і можливі дії для мирного врегулювання ситуації в Україні. Не можна допустити, щоб пролилася кров мирних людей. Ми звертаємось до наших земляків, жителів усієї України, зберегти у цей найскладніший час витримку, мужність та спокій. Категоричні заяви, спонукання до конфліктів – це шлях дестабілізації, а можливо і руйнування нашої держави. Ми закликаємо згуртуватися усі політичні сили з метою захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Ми звертаємось до російського народу, який завжди вважали і вважаємо братнім. Не потрібно брати в руки зброю, щоб піти з нею на брата і сусіда. Спільне коріння, спільна історія і спільне бажання жити в добросусідських стосунках – це те, що ніхто і ніколи у нас не забере. Вважаємо, що тільки шляхом переговорів, бажанням і вмінням почути один одного можливо досягти єдності, єдиної мети всього українського народу. Жити в країні, де поважають права і свободи кожної людини, незалежно від нації та мови та віросповідання. Наша країна опинилася на загрозливій межі між миром та вбивчою війною. З вірою в Бога і надією на розуміння закликаємо усіх до єднання в ім'я соборності і непорушності кордонів України. Відповідно,